Привіт, привіт, мої дорогі книголюби. Сьогодні до мене на гостину завітала онука Полінка і запропонувала зняти для вас відео з моєю підбіркою таких атмосферних, скажімо, видань ось на наступному тижні до Хеллоуіну. Я, недовго думаючи, вирішила побудувати своє відео таким чином, що ми сьогодні з вами відразу хочу запропонувати вам книжечки для розіграшу. Це буде два таких трилери українських авторів, саме українських авторів, молодих. І ці книжки, вони є дебютними романами обидвох цих авторів. Також я покажу вам напрочуд атмосферні трилери, які б я радила почитати, тому що я їх сама вже прочитала і можу порадити. Серед них буде один трилер, який мені зовсім не сподобався, але, можливо, комусь і зайде. Я його також вам покажу, тому що це книжка з останнього прочитаного. Будуть у моїй підбірці також і класичні, пару творів класичних, яких я ще не читала, але планую обов'язково прочитати. Тобто, в основному, книги, які я вам сьогодні покажу, вони є таким додатком до моїх минулорічних підбірок, до містичних читань до Хеллоуіна. Як вам подобається означити ось саме тематику таких ваших читань? Тобто, це будуть книги, про які я вам ще не розповідала, але хочу їх показати, порекомендувати, і я вважаю, що вони є такими атмосферними, напруженими, в них є розвиток сюжету. І вони, я так думаю, що все ж таки підійдуть саме до цієї тематики, до геловінських читань. Я хочу подякувати спонсорам каналу. Дякую вам щиро, мої дорогі спонсори, за вашу підтримку. Також дякую всім, хто заходить на канал, ставить вподобайки, пише відгуки. Для мене це також дуже і дуже важливо. Я відчуваю цю підтримку. Щиро вам вдячна. І прошу, як і завжди, підписатися тих з вас, хто ще не підписаний на мій книжковий канал Books and Life. Отже, друзі, не будемо зволікати. І зараз я вам хочу показати саме дві книги, які я хочу розіграти. Я обрала саме молодих авторів, їхні дебютні романи, як я вже зазначила, тому що мені хочеться, щоб вони ще щось написали і ці книги прочитало якомога більше людей. Більше читачів звернули свою увагу на ці романи. Це новинка від видавництва «Клуб сімейного дозвілля» Віталій Доленко та його роман «Маяк». Я зараз його якраз читаю, ще я не дочитала до середини книги, але я можу вже сказати, що роман мені подобається і це напрочуд вдалий дебют. Тут все, ви знаєте, таке життєве і ось головний герой, який все ж таки дуже зловживає алкоголем. І на перших сторінках роману ви про це дізнаєтеся, що вони розривають стосунки. Він, головний герой, Данило, зі своєю дівчиною. Вони 3 роки разом прожили, але ось така криза у їхніх стосунках настає. І він шукає собі якусь роботу, хоче довести дівчині своїй коханій, що він чогось вартує у цьому житті. І він влаштовується на роботу якраз до маяка. Він там буде слідкувати, підтримувати всі прибори, автоматику, слідкувати, щоб світло завжди було і вказувало шлях і кораблям, які знаходяться на морі у даний час. Події відбуваються приблизно 2011-го, так здається мені, року. Про це саме йде мова на перших сторінках роману. Але це не простий маяк. І вже на перших сторінках я відчуваю ось цю напругу. Вже я відчуваю те, що відчуває Данило. Вночі він несподівано чує плач дитини. Це дуже лячно. І це тільки на початок. Що буде надалі відбуватися? Чому протягом півроку не могли знайти працівника до цього маяка?
Ось в чому загадка. Що відбувається? Куди щезли люди, які тут працювали раніше до головного героя? Віталій Дуленко, «Маяк». І далі книга, яку я також прочитала у цьому році. Полечка зараз вам її покаже. Це Катя Орловська та книга «Краще не читай». Це друга книга, яку я хочу для вас розіграти. Тобто той з вас, хто хоче отримати ці дві книги «Маяк» Віталія Дуленка і Каті Орловської «Краще не читай», обидві ці книги – це дебютні романи авторів. Пишіть у коментарях, єдина умова – бути підписаним на мій канал книжковий, звичайно. Ну і ще одна умова, таке прохання просто до вас. Напишіть, що, можливо, з останнього прочитаного саме у такому жанрі горору, жахів, трилерів вас вразило, яка книга запам'яталася. Все, більше ніяких умов, пишіть, хто хоче взяти участь у розіграші цих двох романів. Про цю книгу я вам якось розповідала в одному зі своїх минулих відео, тому не буду довго зупинятися, але мені вона сподобалася своєю напругою, своїм сюжетом, доволі таких харизматичних персонажів тут. Мова йде про сім'ю, яка пережила пожежу, повністю згоріла їхня домівка, і вони перебираються в іншу місцину і починають там обживатися. І ось що саме відбувається у цій загадковій такій домівці, ви почитаєте. Тут буде головний герой письменник, тут будуть якісь такі тайни минулого в родині, в іншій зовсім родині. Все буде так напружено і доволі лячно було читати. Як слова, написані іншою людиною, впливали на життя інших людей. Читайте у Каті Орловської «Краще не читай». Більше у моїх відео я залишу покликання на огляд цієї книжечки. Далі я хочу показати вам книгу Андрія Сем'янківа «Танці з кістками». Все ж таки це медичний трилер. Тут ви опинитеся у вирі подій, які відбуваються з головним героєм, що працює патологоанатомом, і як він хоче заробити, порушити якісь людські норми, порушити закон і почати заробляти для того, щоб підняти свій фінансовий стан на вищий рівень. Чорний гумор, чорна така іронія, напруга присутня і злочини, яких тут буде чимало, коли головний герой вже перетне ту межу, яка ось посередині, яка незримо присутня в нас, в людях, і коли ми не можемо перетнути межу і добро, і зло. Коли ти вже перестаєш бути на стороні добра і починаєш переходити на сторону зла, що може статися у твоєму житті. Видавництво «Віхола», 2022 рік, книга року, BBC 2022, здається. Далі я хочу вам показати детектив Ендрю Мейна. Колись вже пару років, можливо, тому я розповідала вам про цю книгу «Ендрю Мейн. Хованки з хижаком». Тут це видавництво «Книголав» 2019 року. Це книга, яка дійсно є трилером, але особливість у тому сюжетної лінії, що головний герой, він не є детективом, він є людиною, яка пов'язала своє життя з біологією, пов'язала своє життя з програмуванням, і він ніякого стосунку не має до злочинів, до розслідування тощо. Але його такий логічний розум призводить до того, що він знаходить дійсного вбивцю, а не того вбивцю, якого намагаються детективи представити суспільству. Нібито вбивство, а вбито було молоду дівчину, яка якраз навчалася у головного героя, була
в нього студенткою, її жорстоко вбито, і нібито її вбив хижак, ведмідь гризлі. Але чи так це насправді? У всьому цьому намагається розібратися головний герой, якого, до речі, якраз і звинувачують у злочині. Але хто ж є справжнім вбивцею? Дуже цікаві, такі, ви знаєте, з аналітикою. Я думаю, що безумовно підійде для геловінських читань. Ще детектив, який я читала ще минулого року, розповідала вам про нього, Юнес Бьо. Цього автора неможливо не згадати, коли мова йде про якусь містику, напругу в розслідуванні, подекуди дуже жахливі вбивства, які відбуваються на сторінках роману. І взагалі інших романів Юнес Бьо. В мене роман «Королівство». Він настільки напружений, що не дасть вам розслабитися. І я повністю погоджуюся зі словами Стівена Кінга, але це не завжди відбувається, інколи все ж таки ти по-іншому відчуваєш твір. Але тут я погоджуюсь. Я читав «Королівство» і не міг відірватися. Напружено, оригінально, незвично, як не подивись. Тому що тут показано життя невеличкого такого містечка, селища в горах. І як там намагаються вижити два брати, один з яких поставив собі за мету підтримувати молодшого брата. Але до чого це призводить? І як цей старший брат стає з того, хто нібито охороняє свого брата, він стає злочинцем? Тут дуже багато психології, дуже психологічний трилер і напружений. Розгадуйте загадку «Королівства». Юнес Бьо. Далі один з психологічних трилерів, про який я вам хочу нагадати, прочитаний мною саме у цьому році, Джейн Гарпер «Посуха». Це, знову ж таки, твір, в якому багато психології. Аарон Фок, здається, так звуть головного героя, повертається до своєї рідної домівки, де він не був вже 20 років. З перших сторінок ми відчуваємо ось цю напругу, яка буде супроводжувати нас протягом читання. Як так сталося, що гине від рук злочинця уся сім'я його товариша, його друга з юних років, з яким вони товаришували? І приїздить Аарон ось у цю місцину саме на похорон. Загинув його друг, дружина друга і його синочок. Залишилася в живих тільки-но 13-місячна дівчинка. Шарлота, здається, так її звали. Яка тут загадка? Чому? Хто міг так чинити? Хто вбив цю родину? І коли Аарон приїздить, він розуміє, що і його особисті таємниці, вони виринають на поверхню. Він ніби заново переживає ось ті свої юнацькі роки, все те, що відбувалося тоді ще, в ті роки. І люди також пам'ятають про все це. І його в чомусь звинувачували. В чому? Яка таємниця особиста ще в головного героя? І як він буде докапуватися саме до розшуків? Як він знайде злочинця? Читайте в романі Джейн Гарпер «Посуха». А далі ми покажемо вам якраз детектив, який я буквально ось вчора закінчила читати, трилер від такого видатного, можна його назвати, представника цього жанру трилерів «Гранже». Але «Ліс духів», видавництво КСД, 2023 рік, ця книга, можливо, зайде тим з вас, хто тільки починає знайомитися з таким жанром. І ще не читав, можливо, романів Гранже. Я небагато прочитала романів Гранже, але ось цей роман «Ліс духів», він мене просто розчарував.
Тому що вже багато я читала таких романів у жанрі трилеру від інших авторів, від самого Грандже. «Земля мертвих» його роман набагато сильніший. А тут мені здається, що Грандже кудись поспішав. Він зібрав докупи різні такі моменти. Тут буде і канібалізм, тут буде і молода суддя Жанна Коровська, яка хоче встановити справедливість, знайти справжнього вбивцю. А мова тут піде саме про те, що вбивають молодих жінок, буде не одне вбивство, але не тільки їх дуже жорстоко, дуже так неописуємо їх вбивають, але ще на місцях злочинів є такі наслідки того, що знаходять, що злочинець ще й поїдав певні органи людей, яких він вбивав, у даному випадку жінок. Тобто все це дуже напружено, але якось не зовсім зшито все, знаєте, ось в одну таку канву, що вона може призвести саме до того, що читач не буде відволікатися від такого напруженого читання. Саме напруженого читання, як на мене, в мене не вийшло. Рятувала ситуацію саме ось друга половина книги, де мова буде йти вже про Латинську Америку, про подорож до Латинської Америки, про звичаї, побути, про таємниці інших героїв, про які буде розповідати автор. Ось таке в мене було читання Грандже. Розповідаючи про трилери, які я б хотіла вам порадити, я не можу не згадати доволі захопливий трилер Валентина Поспєлова «Осло». Це друга частина його трилогії «Північних міст». Тут мова піде про головного героя, який повертається до рідної, знову ж таки, домівки. Він там не був вже майже 20 років, але приїздить він туди вже таким дипломованим спеціалістом, його викликають для консультації на електростанцію загадкову таку, і він починає там працювати. У книжці багато якихось містичних моментів, багато різних таких чудернацьких героїв, катівник, якісь істоти незвичайні, потворні, такі страшні істоти, пожирачі всього, які полюють на оточуючих. Ось багато такої крові і якихось жертвоприношень і таких вбивств, саме пов'язаних з жертвоприношенням, можливо. Багато різних моментів, але тут, знову ж таки, як і в першому романі Валентина Поспєлова «Стокгольм», буде і політика, і влада, палац, і коаліція, і всі ті події, вони будуть переплітатися, і якось вам доведеться розплутувати ось цей клубок подій, дуже подекуди жахливих, містичних. Мені цікаво було читати цей твір Валентина Поспєлова. Також я взяла його і включила до своєї підбірки книжок до таких містичних читань. Ви знаєте, ще не можу вам не розказати про книгу, яку я читала у березні. Це американський письменник, режисер, сценарист Стівен Чбоски та його величезний роман на 928, здається, сторінок «Уявний друг». Це саме те, що можна і потрібно читати ось у самий такий тиждень перед Геловіном. Тут багато дуже містичного, уявний світ, реальний світ, перехід між світами. Тут дуже такі герої містичні, жахливі подекуди. Ось та ж сама шепотуха,
уявний друг, чи направду він друг, чи він ворог, біблійні мотиви. Це така подорож до уявного світу. Це те, що відчував юний Крістофер, хлопчик, головний герой, якому на момент, коли ми починаємо знайомитися з цим твором, 8 рочків всього, про дружбу між дітьми, про виховання батьки і діти, про ось те, що може відбуватися, коли люди ворожують поміж собою. Тут і різна колотнеча, і що відбувалося у лікарні, коли ось настав такий час, що всі сварилися один з одним. Тут і намагання зла пересилити добро, ізвічна така боротьба між добром і злом. Це дуже такий змістовний твір з дуже цікавими атмосферними героями. Як я вже назвала Шепотуха, але там ви будете читати і про олені гончаки там були, і зшиті роти, і багато-багато містичного дуже у цьому творі Стівена Чбоски «Уявний друг». Обов'язково раджу тим з вас, хто ще не читав, познайомитися з його таким дуже цікавим романом. Є певні в мене зауваження, про які я говорила, коли розповідала про цей роман більш докладно, але в цілому мені роман дуже сподобався. Книга бібліотечна. А далі я хочу показати вам дві книги. Верніше, в мене їх більше, ніж дві. І ось саме цю книгу Рут Веа «Смерть місіс Вестове» я якраз запланувала почитати саме восени. І разом з тим хочу показати вам роман, який я раніше прочитала у цьому році. Це «Поворот ключа». Я тільки одну книгу Рут Веа прочитала «Поворот ключа», але мені здається, що і ось у тій книжці також буде доволі така напружена атмосфера. Чомусь мені так здається, тому що я чула відгуки на цю книгу «Смерть місіс Вестове», а сама я прочитала «Поворот ключа». «Поворот ключа» – це такий трилер, у якому психологічний трилер, дуже багато психологічних таких напружених моментів, пов'язаних з тим, що головна героїня, вона приїжджає до дуже забезпеченої родини працювати нянею. І ось як Рут Веа описує все те, що там відбувається у цій родині, коли глава родини та його дружина раптом покинули ось дівчину, що приїхала працювати нянею, і залишили її, можна сказати, наодинці із цим великим будинком, де трапляються чудернацькі речі, і будинок нашпігований дуже багатьма різними пристроями технологічними. І залишають її наодинці якраз з дітками. Дуже важко було цій дівчині слідкувати за дітками, якісь, знову ж таки, події відбувалися. Напружено, психологічний трилер, раджу Рут Веа до прочитання. Я думаю, що «Смерть місіс Вестове» чула багато схвальних відгуків. І я думаю, що все ж таки тут буде також супроводжувати ваше читання ось ця напружена психологічна атмосфера, яку так вміло може створювати ця авторка Рут Веа. Говорячи про трилери, я вам не можу не порадити одного з своїх найулюбленіших письменників, подружжя Ан Дорілів, псевдонім Ларс Кеплер. Всі детективи Ларса Кеплера, їх, здається, перекладено 6 детективів, я можу порадити саме ось для читання під Геллоуін. Я вам вже про це говорила, що вони дуже напружені, і автори тримають цю напругу протягом читання, сюжет не провисає, і динамізм він супроводжує до останньої сторінки, і дуже закручений сюжет.
автор Ларс Кеплер дуже все ж таки доволі детально розповідає про своїх персонажів. А тут різні тематики соціально-побутові. Знову ж таки, він торкається таких тематик. Різнопланові сюжетні лінії у Ларса Кеплера. Я вам показую роман, який, ну, можливо, найбільше мені сподобався з 5 прочитаних у Ларса Кеплера. Це «Контракт Паганіні». Про що він, я не буду розповідати, тому що є в оглядах прочитаного і моя розповідь про цей роман. Але тут дуже цікава сюжетна лінія, яка буде пов'язана з музикою. І ви зрозумієте, чому називається роман саме так, «Контракт Паганіні». Ми обговорювали в коментарях, ви мені писали щодо цього роману. Ну, якщо такий гачок закинути, я можу сказати вам, що тут ось цікава така лінія, пов'язана з тим, що визначали при розслідуванні, чи можна взагалі за фото, я вам нагадаю, дізнатися, який твір грали музиканти, ось квартет, так? Який твір вони грали, де вони грали. І вже за цими відомостями знайти місце, де все це перебувалося, час, коли це перебувалося. І таким чином, чи вдасться знайти злочинців і саме не те, щоб їх знайти, а викрити їхнє, знищити їхнє алібі, скажімо так. Багато різного цікавого в цьому саме детективі. Тут будуть і переслідування, і починається все з вбивства молодої жінки, і елементи і бойовика, і напруженого трилера, психологічного трилеру, і політика, також торгівля зброєю. Інша тематика буде у романі «Контракт Паганіні» Ларса Кеплера. Дуже раджу ці книги скандинавських авторів. Далі, говорячи про трилери, я не можу назвати роман «Хірург» і Тес Герріцен, з якою я почала знайомство. І знову ж таки буду продовжувати, тому що мені подобається професіоналізм, подобається сюжетна лінія, подобається, як авторка вставляє ось такі моменти, пов'язані, я вам про це вже зазначала колись, пов'язані з життям, роботою хірургів. Знову ж таки, доволі динамічний сюжет. І я не здогадалася, хто злочинець. І такі жахливі вбивства, які описує Тес Герріцен, безумовно, що це буде втеку до ваших книжок, до хеллоуінських саме читань. Раджу Тес Герріцен. Буду продовжувати знайомство з цією письменницею. Класика. Я давно вже хотіла почитати Мері Шеллі та її роман «Франкенштайн». Класика жанру. Не знаю, різні відгуки є на цей роман, але з огляду на те, що написаний він був дуже давно, мені здається, що вартує почитати, вартує ознайомитися. Я не читала, можу вам тільки зачитати з анотації, що в цьому творі авторка порушує питання небезпеки, пізнання і демонструє ймовірні наслідки спроби приміряти на себе роль Бога. У романі чудово передано страхи перед науковим прогресом і поширенням знань. Віктор Франкенштейн стає на одну сходинку з Богом, створюючи нове життя в подобі монстра. Далі не буду читати. Багато про цю письменницю, про інші класичні твори у цьому жанрі такому містичному і на зачатках такої наукової фантастики, горору, присвячувала свої відео «Клюс Марічка» з каналу «Клюс Марічка». Залишу покликання на канал «Клюс Марічки». Вона дуже гарно розповідала про Мері Шеллі, про її роман
також. І далі ще один класичний твір, який я запланувала, якщо не повністю прочитати, це другий том Лавкрафта з повного зібрання коротких прозових творів. Я запланувала, ну, знову ж таки, ну, хоча б трошечки почитати. Я вже почала перше оповідання, і до цього тому увійшли оповідання, написані автором у 1926 по 1928 роки. І всім відоме оповідання «Поклик Ктулху» 26-го року, «Срібний ключ», «Справа Чарльза Декстера Ворда», «Нащадок» та інші його оповідання. Це класичні твори. І книга, яка давно вже виходила, здається, у видавництві «Клуб сімейного дозвілля», але я її не читала, є екранізація, є різні відгуки, але теж запланувала, не знаю, чи встигну я її прочитати. Саме ця перша книга, вона невеличка, це «Ренсум Рікс. Дім дивних дітей». Рубрика «Класна література. КСД. 2021 рік». Тут цікава книга, все про це пишуть, говорять, що тут реальні фотографії використав автор. І мова тут йде про будинок, старовинний будинок, про те, що загинув дідусь при загадкових, здається, обставинах, але я не знаю, не читала так, з анотації судячи. І ось онук якраз намагається... їде до цього будинку, до цього дому і намагається пригадати те, що розповідав дідусь, що такого дивного відбувається ось у цьому приміщенні, у цьому будинку, де колись він там мешкав, цей дідусь. Ну, далі буду читати, буду з вами обов'язково ділитися. Ще покажу вам роман української авторки. Знову ж таки, планувала, але не вистачає часу почитати. Це «Танхельм» Юлія Романюк. І це видавництво «Фабула». Я вам зараз скажу. Це 2023 рік. Нечитаний мною роман. Можу тільки вам зачитати з анотації. З анотації, про що він. Це королівство морфів, наполовину людей, наполовину тварин, яким править Джайна Благородна. Але однієї ночі все змінюється. Королева гине, а до влади приходять заколотники, наче лис кровожерливим магом Ерголом. Танхельм перетворюється на в'язницю. Морфи голодують і дичавіють. Ну, далі не буду зачитувати. Але я так думаю, що ця книжечка підійде саме до геловинських читань. Я вам її колись показувала і вже трошечки торкалася її. Але я запланувала читати, ну, саме восени. А що залишилося? Залишилася в мене книжечка на огляд, до якої я ніяк не можу добратися. Це... Ілля Лоскочерявий «Експерименти з каменем». Потрібно мені вже розпочати її читати. Саме зараз настав такий час. Книга заснована на реальних злочинах. Присвячена вона дослідженню психології і взагалі ось злочинам серійних маніяків. Автор мешкає в Ірпені, навчався у Харкові, правознавець, колишній слідчий прокуратури та поліції, учасник російсько-української війни. Ось така книжечка, роман із «Експеримент із каменем». Взагалі книжок таких, що можна порадити для читання під Геллоуін. І взагалі такий тиждень, якщо влаштовувати читання горору, жахів, трилерів. Я не можу не сказати про книги «Дарк Академія». Це продовження книги «Лі Бардуго. Дев'ятий дім», який я читала, але ще не читала, але запланувала її книгу «Біснувати». Друзі, я вам розповідала про «Дев'ятий дім», не буду повторюватися, є відео, я вам залишу на каналі відеоогляд цієї книги «Дев'ятий дім». Вона дуже атмосферна, але я думаю, що не менш атмосферним буде і продовження роману «Лі Бардуго.
біснувати. Видавництво «Віват» – це новинка. І якщо хто читав, ви пам'ятаєте, що закінчилося все тим, що Дарлінгтон, один з головних героїв, той, хто навчав різним премудростям, і Алекс, головну героїню книги «Дев'ятий дім», він потрапляє до чистилища. І все, на цьому обривається цей роман. І ось в «Біснуватому» Алекс намагається витягнути його з цього чистилища. Про це нам говорить анотація. Після заборони будь-яких спроб урятувати хлопця, Алекс вже не може звернутися по допомогу до дев'ятого дому. Тож, для порятунку джентльмена з Лети вона збирає команду сумнівних союзників. Тут будуть і химерні артефакти, і якісь загадкові тексти, щоб відкрити найретельніше охоронювані товариствами таємниці і порушити під час цього всі можливі правила. Говорячи про читання під Геллоуін, я не можу не згадати такі всесвітньо відомі твори, як Дібісі П'єр «Сніданок з Борджія», який я неодноразово згадую у своїх відео. Дуже атмосферне читання, дуже раджу тим вам, хто ще не читав. Я не можу не згадати Девіда Мітчелла та його «Дім на збіччі». Ну, це взагалі шедевр. Я не знаю, хто може написати краще Девіда Мітчелла. Ну, Девід Мітчелл для мене, він є, ну, можливо, кращим серед тих, хто пише ось таке темне фентезі, ось з елементами містики, горору. Дуже цікаво читати його твори. Ось такі стоси книжок, які я можу порадити вам, які я вам показала. Більша частина з них прочитані, але є ще що читати. Читаємо разом і діліться в коментарях, друзі, що вам хотілося б почитати під Геллоуін, що ви собі підготували, або ви взагалі не притримуєтеся таких геллоуінських читань. Кожен з нас має свою точку зору. І я думаю, що цей список, він буде безкінечний, якщо кожен з вас напише хоча б одну книжку, то... Ой, падає, все падає, тримаю. І кожен читач напише, ну, хоча б одну назву такої книги, і цей список буде доволі довжелезний. Я могла б вам ще більше показати трилерів і Саймона Бекета, і Кари Хантер. Я думаю, що вони також атмосферні і також підходять для осінніх таких затишних, але з елементами жахів, з елементами містики читань. Дякую, що додивилися до кінця, до цього моменту. Пишіть в коментарях, чи будете ви приймати участь у розіграші. А я з Полінкою будемо з вами прощатися. Дякую Полінці, що допомогла показати книги. І знаєте, що ми натворили з Полінкою? Ми ж забули мікрофон. Тому я, ну, можливо, не такий буде звук, але перезаписувати без Полі я не хочу. Тому вибачайте, дуже прошу вас вибачити мене за це, що я все ж таки мікрофон забула, а я вважаю це важливо. Звук – це найголовніше. Ну, ми намагалися створити таку атмосферу, у нас є лампа, така підсвітка, як вам, напишіть в коментарях, чи сподобалося вам відео. Можливо, трошечки ми спонтанно це зробили, я так не зовсім, щоб сказати, щоб я готувалася. Просто швиденько підібрали книги і дуже захотіли з Полічкою. Це ідея Поліни, так, Поля? Угу. Щоб ми, ну, з вами поговорили саме про тематичне читання під Геллоуін. Інші мої відео-підбірки є на каналі, я майже щороку їх роблю. Ну, дві підбірки точно є, але ви можете ось ті книги, про які я вам сьогодні розповіла, додати до цих минулорічних підбірочок. Ну що, дякуємо. Па-па, друзі. Па-па. До зв'язочку. Я ще хочу сказати, що на наступному тижні я продовжу своє таке читання і вже остаточними враженнями з вами після читання ось таких трилерських, якихось жахливих книжок, я вам поділюся такими враженнями вже у прочитаному за жовтень.
Па-па. Ще раз па-па. Всім па-па. Дуже-дуже дякуємо вам.